Рівень води у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС в межах норми, розповіла Суспільному Запоріжжя експертка з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна. За її словами, попри підрив окупантами Каховської ГЕС, з якої надходить вода до ставка, що охолоджує реактори Запорізької атомної електростанції, суттєвих ризиків нині немає. Зараз рівень ставка охолоджувача 16,6 метрів, і води достатньо для охолодження непрацюючих вже 7 місяців реакторів, оскільки вони зупинені були в вересні 2022 року. Тому, коли реактори не працюють, води треба прокачувати менше, ніж коли вони не потужні. Тому цього рівня буде достатньо. Є також мобільні пересувні насосні станції, які були закуплені після аварії на Фукусімі. Є інші альтернативні джерела для поповнення запасів води. Так що поки що ризик є, але не суттєвий для безпеки Запорізької АЕС.